присутності найдорожчих людей відповісти? Чи обіцяєте ви завжди бути поруч із тією красунею, яку так ніжно обіймаєте? Чи обіцяєте піклуватися про неї? Стати для неї своє долю пожити? Для чоловіка та найкраще для неї. Шановні люди, чи ви не покоїли за завдання душі? Шановні знайомі, коли ви стали приватами, ви можете говорити у світ,
на свято. Гості за вас до дна п'ють молодята. Поаплодуйте, будь ласка. А тепер давай голос на голос. Молодята вирубили на пити гірко. Ні, брати, рівності. Рівно, рівно.